десятки тисяч високоточних діагностичних обстежень. Майже 2000 успішних хірургічних втручань. І це тільки з початку року. Геліос – сучасний медичний центр хірургії і реабілітації у Дніпрі та Новомосковську. Прийом здійснюють лікарі різних спеціальностей, за плечима яких багаторічний досвід та тисячі годин практики. Сучасне медичне обладнання, малоінвазивні методи лікування, комфортні умови стаціонару та реабілітації. А головне – результат – тисячі задоволених пацієнтів. Одразу декілька операцій під одним наркозом, схуднення без виснажливих дієт та тренувань, а ще обстеження на мамографі зі штучним інтелектом. Про інновації та прогрес у сучасній медицині будемо говорити разом з гостем моєї студії сьогодні. Це медичний директор Центру хірургії та реабілітації, хірург вищої категорії, онкохірург, гінеколог Сергій Поступінський. Рада вас бачити, вітаю. Вітаю, дякую вам за запрошення, дякую вам за надану можливість розповісти о нашій медичній мережі «Геліос». Розпочати нашу розмову хотілося б саме з напрямку хірургії, адже знаю, що це ваше покликання, ваша стихія. Розкажіть, які захворювання лікують у вашому центрі, які операції проводять? Ми оперуємо майже все. Ми не робимо операції на серці, ми не робимо операції на головному мозку. Наша основна праця – це загальна хірургія, це планова та невідкладна медична допомога. Я думаю, що зараз всі вже розуміють і знають таку патологію, як апендицити, різноманітні кили. От якщо говорити про унікальні методики та інноваційні підходи в хірургії, що би тут виділили передусім? Наша унікальність – це, перш за все, наша команда, наша професіональна команда, за допомогою якої ми можемо робити складні операції, тому що сам хірург не може приймати самовільне рішення за виконання тої чи іншої операції. Якщо у нього не буде надійний тил в виді лікаря-анестезіолога, кардіолога, то ми не зможемо виконувати той об'єм, який ми зараз виконуємо. Тобто тільки від роботи злагодженої команди залежить результат? Так, звісно. Ми на зараз виконуємо найскладніші операції. Окрім не тільки хірургічні направлення у нас є. І у нас працюють лікарі-гінекологи, які виконують дуже складні операції, онкогінекологи, дуже потужна команда травматологів, які оперують, які мають можливість виконувати якісь дрібні операції і закінчуючи якимись складними ревізійними операціями після протезування раннього перенесеного протезування суглобів. Баріатрична операція, те, що я анонсувала на початку програми, розкажіть, що вона собою представляє і кому показана передусім? Баріатрична операція – це на зараз новий напрямок у хірургії. Це дуже швидко, стрімко розвивається в нашому регіоні також. Ці операції показані людям з надмірною вагою. Вирахувати. Кожен рахує по-своєму. Там один із показників при описі цього хворого є індекс маси тіла, який вираховується там співвідношення маси тіла і зросту. Ну, звісно, покази – це надважкова вага, це гіпертонічна хвороба, це цукровий діабет, це виражена одишка, апноє. Пане Сергію, якщо у людини немає тих показань, про які ви зараз розповідаєте, а пацієнт просто хоче схуднути на 10-20 кілограмів без виснажливих дієт та тренувань. Баріатрична операція можлива, чи тут є певні обмеження? Може, хтось не розуміє, баріатричні операції – це операції експертного рівня. І як будь-яка операція, тут є свої строгі покази. Можливо, йому показана якась операція. Пацієнт не пробував, не предпринимав ніяких попиток для схуднення, а просто хоче схуднути на 10-20 кілограмів. Ледачий пацієнт.
Ну, лідача ми все-таки відправимо в спортзал, ми не будемо оперувати. Ну, є і такий метод схуднення, як встановка внутрішлункового балону, який встановлюють на півріччя, і ця людина живе з балоном десь півріччя. Коли встановлюється балон, далі його надувають, определяється з об'ємом, наскільки його увеличить, наскільки зменшити площу шлунка. Іноді приходиться убирати цей балон, а той, хто мотивован, все-таки півріччя живе і теряє вагу. Це як альтернатива, але все-таки я пораджу займатися спортом, нормалізувати своє харчування, вести більш активний образ життя. Зараз пропоную послухати відгук однієї з ваших пацієнток, яка саме завдяки баріатричній операції схудла більш ніж на 30 кілограмів. З моменту проведення баріатричної операції пройшло 4,5 місяці. Я втратила майже 32 кілограми. Почуваю себе прекрасно. Всі показники здоров'я прийшли в норму. Цукор, тиск, загальне самопочуття. Слабкість зникла. Також шалене переїдання пропало. У мене розпочався новий етап у житті – друга молодість. Коли відключають світло, а я живу на 9-му поверсі, у мене додаткове кардіо. З двома пакетами піднятися, і я до бігаю без задишки. Злегка спітніла, але не до втрати пульсу і свідомості, як це було раніше. Ми почули, апетит у пацієнтки знизився, але чи завжди так буває? Після операції, чи все ж треба себе стримувати і обмежувати? Ми таким нашим пацієнтам з першого дня надаємо пам'ятку, як вони повинні вживати, харчуватися. Ми цих пацієнтів нікого не залишаємо наодинці. Вони ж не можуть вживати стільки їжі. І незвично для організму. Незвично для організму – це великий стрес. Длиться близько півріччя, а далі вони вже уходять в самостійне плавання. Тільки передають привіти. Пане Сергію, от найважчий пацієнт чи пацієнтка у вашій практиці, якою була вага до операції і якою є зараз? Десь близько 196 кілограм – це була пацієнтка. Готувала до операції близько місяця. З нею займався гастроентерологи, ендокринологи, анестезіологи з кардіологами розписали предопераційну гіпертензивну терапію, тому що там був і великий тиск, і одишка в покої. Я цю пацієнтку пам'ятаю, тому що вона дійсно у мене була сама, мабуть, на той момент складна. Через рік вона вже важила менше, ніж 100 кілограм. Ну, такі хворі потребують нашого внимання. Вони починають обвисати. Тобто з'являється залишкова шкіра. Тобто далі ще треба займатися з цими пацієнтами. Фартуки у цієї хворої. У цієї хворої фартук був близько на рівні колінок висів. Ми двічі робили її абдомінопластику. Симультанні операції – ще один прогрес і досягнення в хірургії вашого центру. Розкажіть, у чому особливість цих хірургічних втручань? Симультанні операції – це не тільки наш прогрес, це дуже нормальна практика любого практикуючого хірурга. Симультанні операції – це коли за один наркоз ми на пацієнті виконуємо 2, 3 чи 4 операції. Ну, наприклад, грижа пищеводного отвору діафрагми – основний діагноз, сполучений з жовчокам'яною хворобою. Тобто ми зробили, спочатку ми виконуємо основну операцію, то, ради чого хвора звернулася. Зробили діафрагмальну криву, убрали жовчний пузир. Або зробили діафрагмальну грижу, убрали жовчний міхур, убрали матку. Тобто такі операції вони можуть проводитися як одномоментно, так і послідовно, я правильно розумію? За один наркоз вони послідовно виконуються, але починаючи з основної операції, там, де дійсно є проблема. Особливостями цієї операції, ну, здесь, опять же, я повернуся к нашій професійній команді, тут має бути обов'язково підготовлений лікар-анестезіолог і сам хірург, який як можна швидше зробити всі ці операції. Тому що длительність наркозу вона не,
єдина користь нашого, єдина користь пацієнту. І все ж, як довго можуть тривати такі операції? Я розумію, що все індивідуально, так, і залежить окремо кожен випадок, конкретна ситуація. І от все ж найдовше. Найдовше у моїй практиці? Так, так. Ну, найдовше в моїй практиці були операції при онкології, коли операція тривала 6-8 годин. Це окрема операція. Це операція на підшлункової залозі. А симультантна операція, ну, тут повинен бути здравий розсудок, наскільки це потрібно зробити 3-4 операції на людині, або їх все-таки треба буде розділити. 3-4 години для пацієнта – нічого страшного. Хворим, яким відмовили в інших медичних закладах, у Геліос оперують. Так пишуть про ваш центр у соціальних мережах. Про які саме захворювання і ускладнення йдеться? Відмовляють в інших закладах. Причини ж можуть бути зовсім різні. Ми не боїмось яких складних случаїв. Я думаю, що у вашій роботі також є рутинна робота і інтересна робота. Точно так же і в нашій роботі є якась рутинна, повсякденна, грижі, холецистити. То, що ми робимо постійно, це інтересно, ну, цікаво, але не цікаво. А коли нам попадають хворі з якимись цікавими случаями, ну... Але ж це певні ризики. Певні ризики для всієї команди, в тому числі для репутації. Чому наважуєтеся на те, за що інші не беруться? Уверенно в нашій команді. Впевненість у команді – це найголовніше. Так, впевненість в команді – це найголовніше. Можна прооперувати, але не виходити пацієнта. А пацієнти наші повинні покидати Геліос своїми ногами. І це, напевно, найбільша нагорода для лікаря, коли робиш неможливе і тим самим рятуєш життя пацієнту. Наступне запитання про безплатні послуги. Чи працює центр за програмою медичних гарантій? Якщо так, то якими саме безкоштовними послугами можуть скористатися ваші пацієнти? Наша клініка, звісно, працює з Національною службою здоров'я України. У цьому питанні ні в чому не відрізняємося від державної клініки. У нас оформлені договори по всім пріоритетним послугам. Ми активно оперуємо. У нас оформлений також пакет реабілітації, який на зараз дуже актуальний. Наш центр займається репродуктологією. Здесь теж ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я України. І наступне запитання – мамограф зі штучним інтелектом. Що він собою представляє, у чому його унікальність? Мамограф зі штучним інтелектом в настоящий час – це самий новий мамограф в нашій області. Штучний інтелект – це мамограф запам'ятає ту патологію, яку він через себе пропускає, і потім допомагає лікарю не пропустити цю патологію. Тобто можна стверджувати, що це буде більш точний діагноз? Звісно. Більша вероятність не пропустити патологію. Чи може статися так, що найближчим часом встановлювати онкодіагноз буде комп'ютер, а не лікар? Я думаю, в нашому житті все можливе, але, мабуть, людський фактор все ж важливий. Мабуть, не при моїй активній житті, вже в моєму житті. Звісно, таке буде. На зараз комп'ютер нам і так допомагає. Це наш навігатор у постановки діагнозу, прийняття правильного рішення. Без нього нікуди зараз. І останнє запитання. Як до вас звернутися, як записатися на прийом до лікаря чи на певне обстеження? Ми є в соцмережах. Телефонувати за телефоном, який ви бачите нижче. Зараз адреси і номери телефонів Центру хірургії та реабілітації «Геліос» ви бачите на екранах. Філії є у Дніпрі та Новомосковську. Записатися на обстеження та прийом до лікаря можна також онлайн на сайті helios.com.ua. Пане Сергію, поки ми з вами спілкувалися, нам писали наші глядачі. Деякі запитання ми вам покажемо і озвучимо. Добре.
Перше запитання, чи є у центрі хірургії та реабілітації Геліос власна швидка допомога? Так, в нашому центрі є власна швидка допомога, яка може транспортувати хворих з дому до нас, від нас. Додому, можливо, якась потрібна перевозка у межах області, у межах країни. Наша машина швидкої допомоги обладнана найсучаснішим обладнанням, і ми можемо, плюс наших кваліфікованих анестезіологів, можемо проводити і реанімаційні мероприятия у цій машині, якщо потрібно. Наступне запитання. Чула, що у вашому медичному закладі є центр репродуктології. Чи це так? Це те, про що ви вже згадали? Так, я вже згадав про центр репродуктології. Він знаходиться в нашій філії Новірнацького. Ми працюємо з Національною службою здоров'я України. Ми вже маємо своїх діточок. І ще одне запитання. Встигаємо обговорити. Пане Сергію, що б ви порадили тим пацієнтам, яким вперше діагностували онкологію, як подолати страх та не панікувати? Рак – це не вирок. Панікувати точно не треба. Я би порадив звертатися своєчасно, проходити спеціальне обстеження, так звані чекапи, согласно возрасту. У нас працюють сімейні лікарі, запрошуємо всіх мешканців Дніпра до наших сімейних лікарів, які обов'язково розберуться і направлять до обстеження. А якщо вже виставити такий діагноз, у нас достатньо зусиль, достатньо хірургів для того, щоб ми могли оказати кваліфіковану допомогу. У нас також працюють онкологи, у нас працюють онкоконсиліуми для того, щоб взяти в операційну онкохворого. Вони повинні обов'язково пройти онкоконсиліуми та консультативний висновок дають декілька спеціалістів. І після того ми приймаємо рішення або проводити якусь спеціальну терапію до операції, або оперувати, потім проводити після операції спеціальне лікування. Дійсно, наше здоров'я у наших руках, а рання діагностика, як ви сказали, запорука успішного виліковування. Дякую вам звісно за вичерпні відповіді, дякую за інформативну розмову. Нагадаю, медичний директор Центру хірургії та реабілітації «Геліос» Сергій Поступінський був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.